Рівненщину засипає снігом, а стовпчик термометра все частіше опускається нижче нуля. На жаль, кажуть рятувальники, саме за таких погодних умов в області частіше виникають пожежі. І здебільшого через необережне поводження з вогнем тих, хто прагне зігрітись. Не тішить і статистика. За цей рік на пожежах загинуло уже 26 осіб. В першу чергу треба звернути увагу на малозабезпечені верстви населення, умови їхнього проживання і переходу, так би мовити, до зимнього періоду. Пенсіонерів, маю на увазі престарілих, інвалідів. Особливу увагу прошу звернути на сім'ї, там, де багатодітні сім'ї, так би мовити, де багато дітей. Холодна погода і ще одна причина уважніше користуватись газовими приладами. Аби не трапилось біди, спеціалісти наголошують, якщо ви відчули запах газу, одразу ж телефонуйте на лінію 104. В цей опалювальний сезон з погіршенням погодних умов під час користування приладами зверніть увагу на ваші димові канали та вентиляційні. Перед пуском приладів перевірте тягу, адже недостатня тяга може призвести до неповного згоряння газу і отруєння людей чадним газом. Це дуже небезпечно. Зима цьогоріч на Рівненщину прийшла дисципліновано, а сніжить в області з перших днів грудня. Проте це ще не усі сюрпризи, які принесе нам зимова погода, каже начальник Рівненського гідрометцентру. У нас зима наступні ці 4 доби буде вступати в свої права, і ми вже будемо очікувати мінусові температури. Що це означає? Це означає, що по ночам температурні показники сягатимуть до мінус 8 градусів, стовпчик термометра буде, а денні температури до 3-4 градусів за позначкою мінус. Загалом ця зима буде помірною і теплішою, ніж минулоріч. Проте зі своїми сюрпризами. Мінімальний показник цієї зими може сягати мінус 18 градусів. Олеся Мороз, телеканал ITV.